Цей одягнутий у піксельку Ан-26 – один з військово-транспортних літаків Збройних сил України. У 2014-му – везунчика. Як назвали літак в народі, після 9 років простою поставили на крило волонтери та громадські активісти, підсиливши пошматовані війною повітряні сили країни. Двома роками пізніше Ан-26 безкоштовно модернізувало держпідприємство «Антонов», передавши армії літак у повному бойовому та авіаційному спорядженні, за що пілоти віддячили антоновцям видовищним маневром – низьким проходом над аеродромом. Ця «Ани» є основним військово-транспортним засобом українських Збройних сил, надійним та невибагливим, хоча кожному з них щонайменше 30 років. А сам літак нещодавно відсвяткував своє 50-річчя. 21 травня 1969 року в небо піднявся перший дослідний Ан-26. Система попереження, зіткнення повітря, пульт управління, індикатор. Багатофункціональний індикатор, куди виводяться дані від релокаційної станції, від авіаційного комплексу, від системи попередження зіткнень, від системи раннього попередження зіткнення з землею. За штурвал військово-транспортного Ан-26 військовий пілот Олександр Пахольченко сів чверть століття тому, на початку служби в Збройних силах України. А 5 років тому йому довелося рятувати одну з таких машин від російської агресії. Це було 28 лютого 2014 року, згадує пілот. В Криму, де він на той час працював, зелені чоловічки вже захопили парламент. Провокатори і російські військові без знаків розрізнення намагалися блокувати військові частини. На їхнє військове містечко номер 92, аеродром Кіровське, російські військові напали, частково вивівши з ладу аеродромне обладнання. Серед живої техніки залишалися Ан-26 та 2 гелікоптери. І їх потрібно було рятувати. Ми з моїм колегою підійшли до командира. Один на один, ну, трьох. Я, Віктор Лукінчук і Юрій Тішков, наш командир. І обговорили питання, як організувати виведення безпечне авіаційної техніки, яка перебуває в льотному стані. Подали заявку на виконання польоту, тому що система управління повітряним рухом, вона тоді ще функціонувала в повному обсязі. Якості запасних аеродромів для виконання наших аеродромних польотів ми подали аеродром Миколаїв, Кульбакіна, аеродром Мелітополь. Поставили задачу особовому складу, почали готуватись до звичайних польотів. Пілотам вистачило 1500 метрів непошкодженої авіасмуги, щоб підняти в небо літак і покинути Крим. Летіли вони, згадує Олександр, на гранично малій висоті у режимі радіомовчання. Непомітні ні для агресора, ні для своїх, щоб ані ті, ані інші не відкрили по машині стрільбу. Вирвавшись із Криму, успішно посадили літак на аеродромі в Мелітополі. Нині цей кримський Ан-26 у складі Збройних сил України працює для потреб армії. Цей літак був оперативно підпорядкований бригаді транспортної авіації в Вінниці. Він виконував польоти успішно весь цей час. На цьому літаку виконували завдання, в тому числі антитерористичної операції. На початку російсько-української війни Олександр теж неодноразово літав на схід України виконувати різні завдання. Але наприкінці 2014-го польоти авіації на Донбас Україна припинила через втрати, які понесли повітряні сили. Терористи неодноразово збивали українські гелікоптери та літаки. Серед збитих і Ан-26, який віз воду та продукти армійцям, що перебували в оточенні у Краснодонському районі Луганської області. Літак підбили 14 липня 2014 року, ймовірно, ракетою класу «Повітря-повітря». Більшість екіпажу десантувалася. Командир Дмитро Майборода та другий пілот Дмитро Шкарбун залишилися у підбитому літаку і відвели палаючу машину від населеного пункту. Обидва загинули. Дмитрові Майбороді посмертно присвоїли звання Героя України. А згодом його іменем назвали один з відновлених і поставлених в армію Ан-26. У 2015 році держпідприємство «Антонов» розпочало глобальну модернізацію парку військових Ан-26, які стоять на озброєнні повітряних сил України. Крім встановлення необхідного для сучасної авіації обладнання, антоновці працюють і над посиленням системи захисту літака. На сучасних військово-транспортних літаках є таке
поняття комплекс оборони, комплекс захисту, який містить в собі обладнання для попередження про запуск ракети, з зенітної ракети мається на увазі, або обладнання про попередження про те, що наземний локатор зенітний бачить літак, тобто сканується і літак вже відчуває обладнання. Це повідомляє пілоту про те, що за ним ведеться спостереження. І є обладнання активного захисту, яке дозволяє літаку навіть у разі наближення зенітних ракет шляхом викидання хибних цілей таких, ну так би мовити, уникнути враження ракетою. Таке обладнання ми встановлюємо на літаки Ан-26. Наразі дообладнаний літак один, і ми завершуємо випробування разом з військовими пілотами. Військовий пілот Олександр Пахольченко рік тому перейшов у лави цивільних. Звільнився зі Збройних сил України і приєднався до команди пілотів авіалінії Антонова. Нині він виконує комерційні рейси на тому ж таки Ан-26, який входить до складу авіафлоту компанії. Попри високий зріст, дискомфорту в кабіні літака Олександр не відчуває. Порівняно з армійськими анами, сміється, тут дуже просторо. Кабіна, при всьому тому, що має незначні габарити, вона досить зручна, досить зручні крісла, в них без проблем можна по 5 годин проводити, без яких-то наслідків для спини. Педалі тут добре регулюються по зросту, мені якби повністю всього вистачає. Я скажу, на літаку Ан-26, на якому я виконував польоти в Збройних силах, ну, який був в нашій частині, от, ще тут парашут був, в парашуті був човен, і місця було б менше. Його створили на базі пасажирського Ан-24, дуже популярної та затребуваної в Радянському Союзі машини, яка виконувала роль регіонального таксі. Створили, враховуючи всі недоліки пасажирської машини. Відтак Ан-26 став покращеною військово-транспортною версією пасажирського Ан-24, яка вирізнялася насамперед високою надійністю. Самоліт, в общем-то, видающийся. О нем не так уж много пишут и говорят, но на самом деле это очень удачный самолет. Прежде всего, это надежный самолет. Он длительное время эксплуатировался в Европе. Так вот, характеристики надежности его были лучшими среди всего парка самолетов, который эксплуатировался в Европе. Звідпосадка з непідготовлених ґрунтових аеродромів, висока надійність, невибагливість. Крім цього набору традиційних для антоновських машин характеристик, новий літак Ан-26 мав ще одну унікальну особливість, яку згодом конструктори Антонова впровадили і на інших машинах марки Ан. Це неповторної конструкції рампа, яка на землі відкривалася як звичайна, а в повітрі заїжджала під фюзеляж. У нього рампа в польоті уходить під фюзеляж. Да, уходят под фюзеляж. Для чего? Для того, чтобы обеспечить безопасное десантирование груза в воздухе. Потому что он не только перевозит грузы, но он может десантировать как технику боевую, так и живую силу. Для этого его снабдили рампой. Она уникальная, она запатентована. Після запуску Ан-26 у серію радянські ВПС широко використовували машину в зонах конфлікту, зокрема в Афганістані. Легкість і маневреність Ан-26 давали змогу пілотам уникати обстрілів з землі, а можливість приземлення на непідготовлених майданчиках забезпечували безпроблемну посадку в горах. За 10 років радянської агресії в Афгані Ан-26 доводилось виконувати і роль чорних тюльпанів, возити в Союз тіла загиблих призовників. Хоча частіше такі польоти виконував Ан-12, більший за вантажопідйомністю антоновський літак. При этом самолет снабжен системами, которые позволяют ему эксплуатироваться независимо от оборудования аэропорта. То есть он самодостаточный самолет. То есть у него есть ВСУ, вспомогательная силовая установка, он сам себя снабжает электроэнергией. То есть он способен сам себя обслуживать, то есть ему
особых условий не требуется. То есть это самолет-воин. Воюет, как понимаете, в любых условиях. Так и эта машина, она способна эксплуатироваться в любых условиях. Паралельно із застосуванням у військових цілях Ан-26 активно залучали і в цивільному житті. Він став такою собі повітряною вантажівкою, яка перевозила все необхідне у важкодоступні міста та місця. Чимало потужних радянських заводів, які працювали по кооперації, мали свій особистий авіаційний флот Ан-26, які оперативно доставляли на підприємство потрібні комплектуючі з усього Союзу. Самоліт Ан-26 в Аэрофлоте очень интенсивно использовался в Сибири. Опять же, благодаря своей неприхотливости в эксплуатации, особенно на аэродромах. Вот там очень было много самолетов, в основном Сибирь, Дальний Восток, где они летали по сложным аэродромам. Самолеты типа АН-24, АН-26, они эксплуатировались, ну, если мне память не изменяет, ну, где-то приблизительно в 70 странах мира. То есть очень популярный самолет, очень удачный самолет, очень нужный самолет. Після розпаду СРСР чимало Ан-26 перейшли в приватні руки. На їх базі створили цілі вантажні авіакомпанії, які спершу працювали на ринках Європи. Бо подібної за характеристиками та тонажем машини в ЄС не було. А згодом, коли вимоги до рівня авіашумів ЄС стали більш жорсткими, переорієнтувалися на ринки Азії та Африки, де працюють і досі. Появились норми, ці норми ежегодно ужесточались. Ці норми, на ній... Понимаете, не совсем технические, там и политика замешана, значит, потому что это был способ убрать конкурентов. И, собственно говоря, эти шумы, эти проблемы по шумам, они и не дали возможность эксплуатировать этот самолет в Европе сегодня. Хотя в Африке, в Латинской Америке он продолжает успешно эксплуатироваться и решать те задачи, которые перед ним ставиться. Цей Ан-26 з флоту авіаліній Антонова дістався компанії у спадок від столичного заводу «Авіант» серійного виробника антоновських машин, з яким об'єдналося конструкторське бюро. Саме Київський авіаційний завод у 70-80-х роках випускав сотні Ан-26 на рік. Загалом зі стапелів заводу вийшло понад 1400 таких машин. Щоб забезпечити таку кількість літаків, згадує працівник заводу Анатолій Федоров, доводилося працювати у три зміни, не кажучи вже про робочі суботи. Ну, вместе с Ан-24 мы делали 14-15 самолетов в месяц, то есть 170-180 самолетов в год. То есть так, здесь это было не серийное, а крупносерийное производство. И был конвейер, то есть самолеты собирались и каждую ночь передвигались вперед, пока не выезжали за обороты сборочного цеха на летно-испытательную станцию. То есть это был конвейер, так сказать, громадник. И особенно это выделяется Ан-26. Почему? Потому что из 6 тысяч самолетов, которые сделал с 1920 года, на завод основан 9 сентября 1920 года, 6 тысяч, 1400, то есть каждый четвертый самолет – это самолет Ан-26. Так сказать, вот, то есть это очень крупносерийное производство для этого самолета. Перший серійний Ан-26 піднявся у небо у вересні 69-го, через 3,5 місяці після злету дослідного екземпляра. Такі темпи виробництва диктували згори. Країні потрібні були ці літаки, причому у великій кількості. Саме масовий випуск Ан-26 та кошти, які отримав за літаки завод, дозволив йому придбати передове на той час обладнання, побудувати нові величезні авіаційні ангари, де нині у стапелях знаходяться пасажирські Ан-148, Ан-158, та забезпечити працівників заводу житлом. Все це ініціював Василь Степанченко, у ті роки генеральний директор заводу, чиє ім'я, прізвище нині прикрашає борт Ан-26 авіаліній Антонова. Іменно по ньому в 60-70-ті роки мощність нашого заводу увеличилась в 4,5 рази. Так сказать, и вот это, и это как раз время Ан-24, Ан-26 самолета. И поэтому заслуженно, когда было 100-летие со дня его рождения в 2014 году, 22 марта, то одному из самолетов Ан-26, при его руководстве в основном делились эти самолеты Ан-26, назвали именем Василия Степановича. В той час на заводі трудилося близько 15 тисяч працівників. Особливо вигідним для колективу було виробництво Ан-26 на експорт, згадує Анатолій Федоров.
За такі машини працівники серійного підприємства отримували чималенькі премії. В связи с этим, то, что другие страны заказывали Ан-26, в основном военные, там, для патрульные, для командных пунктов и так далее. Но тут в связи с этим я сразу раньше не знал, там потом узнал. То у нас была такая, когда мы продавали самолет Ан-26, внутри Советского Союза одна цена. Если продавали за рубеж, в основном социалистические развивающиеся страны, цена увеличилась во много раз. И поэтому этот кусочек разницы нам давали, так сказать, предприятию, так называемой премии за экспорт. Она достаточно значительная была, потому что где-то в год это целый оклад. Это мне, может, другим больше, но я работал рядовым инженером-технологом в то время. З часу його першого польоту минуло півстоліття, а літак досі експлуатують чимало авіакомпаній та військ різних країн. Надійність, невибагливість та унікальність конструкції цієї машини світ визнав давно. Це перший і єдиний антоновський літак, який взяли на озброєння країни НАТО. Про це мало кому відомо, каже ветеран Антонова, провідний інженер-конструктор Олександр Швидкий. Він сам дізнався про це лише тоді, коли прибув на запрошення чеської сторони продовжувати машинам ресурс. Чехи, когда вступили в НАТО, они, имея самолеты АН-26, передали эти самолеты ВВС НАТО, и он там успешно эксплуатируется, этот самолет. То есть об этом мало кто знает, но он у них летает. Почему? Ну, во-первых, у них нет таких самолетов вообще, в принципе, а он оказался очень удачным самолетом. Это я привык. Да, наверное, мы все привыкли. Стандарты НАТО, и то у нас не подходит, и это у нас не подходит. А оказывается, хороший самолет очень даже подходит. НАТО, да. І ніякі стандарти, ні препятствия. А ще цей самий Ан-26, єдиний серед антоновських літаків, свого часу отримав європейський сертифікат типу, що дозволило авіакомпанії експлуатувати машину в ЄС. Зробили це Прибалти. Вот примерно в Риге или в Латвии организовалась авиакомпания, тоже после развала Советского Союза в Европу им поставили условие, что самолет Ан-26, если вы хотите работать и базироваться в Европе, нужно иметь сертификат летной годности по требованиям ИАСА. И они этот самолет сертифицировали. Естественно, с нашей помощью, с нашими конструкторами, с нашими отделами сертификации подготовили определенный пакет документов. И они просто взяли на себя, эта компания, финансовую сторону всей сертификации, потому что это стоит уже достаточно больших денег. А всю техническую часть подготовили мы. И самолет получил европейский сертификат. Літає в Європу, в окремі її держави, і Ан-26 авіалінія Антонова. Але він в авіакомпанії не для заробляння грошей. Для цього є старші товариші – Руслани та Мрія. На цьому малюку у ході нечастих комерційних польотів відточують навики пілоти, які приходять в авіакомпанію працювати. Таким чином відкриваючи собі дорогу до антоновських гігантів – Ан-124 та Ан-225. Примерно 1-2 контракта в місяць ми знаходимо. В основному це небольші грузи, грузи обычного воєнного назначення, які-то, які потрібно отримати определенне розрішення. И мы эти рейсы выполняем. Это Европа, Ближний Восток, Турция, Арабские Эмираты. Примерно не интенсивно, но летаем. А этим самым молодые летчики будут на нем летать, набираться опыта, проходить ступеньки от второго пилота к командиру, и этим самым набираться опыта, чтобы потом успешно осваивать Руслан. Колишній військовий пілот Олександр Пахольченко, який в авіалініях Антонова трохи більше року, вже зробив крок на зустріч мрії. Пересів з Ан-26 на Ан-124 Руслан. Поки що у крісло другого пілота.